Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Українська протиповітряна оборона збила два винищувачі бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35С на східному напрямку, про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Деталі щодо місця та методу збиття російської тактичної авіації залишаються конфіденційними. Пізніше Олещук оприлюднив карту системи пошуково-рятувального каспа «Сейсад» з чотирма аварійними радіобоями, призначеними для надсилання сигналу в разі катапультування російських пілотів. Радіобої знаходяться біля міста Амвросіївка, Донеччина, селища Дякове, Луганська область та біля російського селища Лисогорка. Найближча відстань від місць катастрофи до лінії фронту становить близько 75 кілометрів, що свідчить про можливість ефективного ураження літаків за допомогою українських зенітно-ракетних комплексів. Російські пропагандистські ресурси опосередковано підтвердили втрату винищувача су 35С, в той час, як пілот цього літака, на жаль, вижив. Щодо су 34 повідомили, що він, схоже, повернувся на свою базу.